Доброго вечора. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко. І зараз про головне. На Миколаївщині започаткували акцію, спрямовану на популяризацію туристичного потенціалу та розвиток цієї галузі. Прокуратура області серйозно зайнялась станом готовності захисних споруд на Миколаївщині. Військовослужбовців 79-ї окремої аеромобільної бригади розчулила концертна програма «Україна – єдина країна». Дуже гарно діти виступали, дуже гарно. Це дає якусь наснагу. У нашому регіоні започаткували акцію, спрямовану на популяризацію туристичного потенціалу та розвиток цієї галузі. Для того, аби більше наших співгромадян в усій Україні дізналися про унікальну природу, історію та сьогодення Миколаївщини, в гості запросили представників з 10 областей, туроператорів і журналістів. Ми отримали те, що планувалось, найголовніше – емоції, які будуть двигати ті дальніші проекти, які ми вже в путі собі намічаємо. Водночас до участі в акції запросили фахівців у туристичній сфері. Серед них і радників профільного на даний момент міністра, котрий опікується питаннями функціонування галузі, міністра економічного розвитку і торгівлі. Взагалі, протягом останніх 20 років туризм постійно футболили з одного відомства до іншого. Не надто багато уваги приділяла йому і місцева влада. Втім, тепер, кажуть, процес піде. Зокрема, підготовлена програма розвитку туризму на Миколаївщині на 2016-2020 роки. Ми сьогодні чітко розуміємо, що розвиток туристичної індустрії, туристичної галузі – це розвиток економіки нашого краю. Сьогодні 9% внутрішнього валового продукту в усьому світі забезпечує туризм. Кожен 11-й землянин працює у цій галузі, а кожен 6-й – турист. Если в 50-м году количество международных туристов было на уровне 25 миллионов международных прибытий, в 80-х годах это было порядка 250 миллионов туристов во всех странах, в 2014 году по статистике это был 1 миллиард 187 миллионов туристов во всем мире. Рост ежегодный 5-8%. Сьогодні розробляється концепція розвитку туризму комплексно у трьох сусідніх областях – Одеській, Миколаївській та Херсонській. Для успіху необхідно забезпечити транспортне сполучення, усучаснити інфраструктуру та вести активну інформаційну кампанію з популяризації туристичних і оздоровчих принад саме нашого краю. Крім природних умов, підприємці намагаються зацікавити гостей відносно демократичними цінами. До туристичної теми будемо повертатися в наступних випусках, адже попереду ціле літо. Європейський інвестиційний банк виділить Україні 400 мільйонів євро – кредиту на відновлення та розвиток муніципальної інфраструктури. Про це пише Інтерфакс Україна. Проект покликаний продовжити життя важливої міської інфраструктури у секторах енергетики, водопостачання та санітарії, знизити втрати і шкідливі викиди, підвищити енергоефективність. Згідно з інформацією Європейського інвестиційного банку, загальна вартість проекту оцінюється у 800 мільйонів євро, а партнером із його розробки з української сторони виступає Мінрегіон розвитку. І повертаємося до подій у нашому місті. Прокуратура області серйозно зайнялася станом готовності захисних споруд на Миколаївщині. На території області знаходяться більш ніж 1000 споруд цивільного захисту. У режим готовності приведено лише 45%. Чому так сталося, з'ясовували наші кореспонденти. Майже у кожному районі є правопорушники, які ігнорують закон. Недбало ставляться до захисних споруд, зносять, використовують за власними потребами або взагалі не приділяють жодної уваги. Лише 50%, тобто половина об'єктів цивільного захисту, пройшла інвентаризацію. В зв'язку з цими органами прокуратури було вивчено стан законності на вказаному напрямку та встановлені порушення в діях органів виконавчої влади і місцевого самоврядування. На сьогоднішній день прокурорами зареєстровано 19 правопорушень та підготовлено 20 позовних заяв. Опікуватись захисними спорудами повинні посадовці райдержадміністрацій та органи місцевого самоврядування. Свої обов'язки у сфері використання, утримання та реконструкції не виконують 11 районів. Як встановлено, наприклад, прокурором Новоодеського району,
з 72 об'єктів цивільного захисту на території району жодна не є готовою для укриття населення. При тому, що 19 таких споруд взагалі залишаються без хазяїнів. Це відбувалось внаслідок бездіяльності посадових осіб Новоодеської райдержадміністрації. Халатність та бездія органів влади призвели до невтішних наслідків. Наприклад, у Вознесенському районі зафіксовано два випадки, де мешканці будинку, пробивши у підлозі отвір, незаконно облаштували додаткові житлові приміщення. Хто магазини будує, хто зовсім зносить. Але закон для всіх однаковий. І режим підвищеної готовності на всі території України не скасовували. Юлія Анісімова, Юрій Роденко. Телевізійні новини Миколаївщини. У виконавчих органах Миколаївської міської ради проводитиметься люстраційна перевірка. Розпочнеться вона 22 червня. Відповідне розпорядження Миколаївського міського голови Юрія Гранатурова опубліковано на сайті міськради 18 травня. Люстраційна перевірка передбачена Законом України про очищення влади. Згідно з опублікованим розпорядженням мера міста, під неї потрапляють особи місцевого самоврядування Миколаївської міської ради. Нагадаємо, що в люстраційні заходи вживаються і на всеукраїнському рівні. Вихідними у Вознесенську відзначали 220-ту річницю із дня заснування міста. Городяни пройшлися урочистою ходою в українських вишиванках та продовжили святкування на концерті, де вознесенців вітали і творчі колективи, і представники влади. І я з гордістю і з величезною пошаною до вас, люба громада Вознесенська, підтверджую те, що ми з вами не раби. Ми не чекаємо ні від кого ніяких подачок. Ми змогли відстояти спокій в нашому рідному місті. Яким бачить місто з 220-річною історією, розказував перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук. Ви город тюльпанов, ви город ірісов, ви город акацій, ви город, який зберігли люди. Під час урочистостей голова обласної ради Володимир Луста вручав почесні відзнаки за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня воїнам різних поколінь. Звучали вітання своїм землякам і від самих вознесенців. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Сльози на обличчях героїв військовослужбовців 79-ї окремої аеромобільної бригади розчулила концертна програма «Україна – єдина країна», яку підготували для них учні гімназії номер 3 міста Миколаєва. Творчо-патріотична зустріч гімназистів і десантників відбулась недільного ранку 24 травня. Після ранкового шикування та обов'язкової постановки завдань, вільні від нарядів і тактичних занять військовослужбовці прийшли на зустріч зі своїми юними друзями. Вже не вперше учні гімназії номер 3 приїздять до уславленої 79-ки, щоби душевною піснею та запальним танцем підтримати бойовий дух військовиків, сказати зі сцени героям-десантникам – вас люблять і чекають. Девиз 79-ї – це ніхто крім нас, але я хочу сказати, що це і наш девиз. Никто, кроме нас, а кто еще будет морально поддерживать этих мальчиков? Кто будет ждать их и желать им скорейшего возвращения, и чтобы они были живы, здоровы, и чтобы их ничто не задело там? Я всегда говорю, ведь это там наши ученики, и мы ждем их каждую минуту. Кожний номер концертної програми насичений патріотизмом і любов'ю до батьківщини, дитячою безпосередністю і щирістю, які струменіють залою та торкають найчутливіші струни у душах мужніх чоловіків і тих, хто вже побував на передовій і нещодавно мобілізованих. Виступом гімназистів був вражений і чернігівчанин Андрій, який залишив вдома дружину та трьох діток, щоб беззбройно захищати вітчизну. Дуже гарно діти виступали, дуже гарно. Це дає якусь наснагу в наступних наших діях. І ці концерти потрібні для наших хлопців, які служать для України і служать за Україну. І віддають свій борг для того, щоб був мир, світле майбутнє для цих діточок. Дуже дякую. Гімназисти, попри юний вік, прекрасно розуміють, що їх патріотичні концерти дуже важливі. Воїни Збройних сил України, які щоденно ризикують життям заради її майбутнього, майбутнього її народу, повинні мати міцний тил.
кожен воїн повинен знати, що ми разом з ними, що ми будемо підтримувати їх завжди. Ми їх оберігаємо, ми чекаємо їх живими, щоб вони поверталися. Ми повинні давати їм усю надію, усю підтримку, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, що вони нам потрібні і що ми дуже пишаємося ними, тому що вони саме наші захисники. Володимир Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У минулі вихідні Науково-дослідний інститут Миколаївська астрономічна обсерваторія провів щорічний день відкритих дверей. Сама ж обсерваторія – одна з найстаріших у Східній Європі і претендує на включення до списку світової спадщини ЮНЕСКО. За майже 200 років роботи обсерваторії було створено безцінні напрацювання. Спостереження за небесними об'єктами здійснюється і зараз. Екскурсії проводилися кожні півгодини, а весь огляд тривав близько півтори години. Більше тисячі людей прийшли ознайомитися з цим загадковим об'єктом. Окремі гіди на декількох локаціях розповідали відвідувачам про історію обсерваторії, особливості будівлі, її директорів, діяльність у минулому та зараз. Крім виключно цікавих розповідей, гості цього науково-дослідного інституту також мали можливість розібратися в механізмі дії телескопів і навіть подивитися в них. У мікрорайоні Тернівка відбулися заходи до Дня слов'янської писемності і культури та вшанування пам'яті святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. У Тернівці за усталеною традицією відзначається свято вже кілька років поспіль. З цієї нагоди було організовано хрестну ходу і урочисте богослужіння. Ми сьогодні благодарні Богу, благодарні Всевишньому Творцю, що Він дав просвящення разом святим братям Кирилу і Мефодію создати нашу слов'янську азбуку і перевести всі богослужебні книги і всі священні писання на слов'янський наш язик. Широко відзначається цей день в Болгарії, оскільки засновники слов'янської азбуки Кирило і Мефодій були болгарами. А осередком цієї культури в багатонаціональній Миколаївщині стала Тернівка, де мешкають представники болгарської громади. Все, що зробили святі, вони нам подарили, щоб ми розуміли друг друга, об'єднялись вместе і радувались житті. З праздника вас! Дня слов'янської писемності і культури було презентовано виставку книг тернівських авторів, а учасники творчих колективів підготували для гостей пісні і танці слов'янських народів. Свято в Тернівці було яскравим і насиченим подіями. Для усіх відвідувачів після ремонту урочисто відкрив свої двері Тернівський музей болгарської культури. Тетяна Гуменна, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. Державна міграційна служба України вручила посвідку на постійне проживання лідеру групи «Брутто» колишній Ляпіс Трубіцькій Сергію Міхалку та його продюсеру Антону Азізбекяну. Про це повідомили у Держміграційній службі. Посвідка на постійне проживання надає іноземцям право постійно проживати в Україні та користуватися тими самими правами і свободами, а також нести такі самі обов'язки, як і громадяни України, за винятками, встановленими Конституцією, законами чи міжнародними договорами України. Право обирати та бути обраними до органів влади, працювати на державній службі тощо. У Державній міграційній службі нагадали, що у січні віце-прем'єр-міністр, міністр культури В'ячеслав Кириленко подав клопотання до МВС з проханням надати дозвіл на проживання для Сергія Міхалка та його продюсера. У міграційній службі заявили, що їхня імміграція відповідає інтересам України, щоб підтримати імідж України як держави, в якій гарантовано можливості для вільного вираження власних поглядів та переконань, в тому числі через творчу діяльність, а також враховувати в цьому рішенні позицію гурту з підтримки Української революції гідності та їхній внесок у розвиток української культури. І, як повідомлялося, проти Міхалка в Білорусі ще в 2011 році було порушено справу за сміливі висловлювання проти влади Лукашенка. І ще інформація зі світу музики.
Генеральний директор Національної телекомпанії України Зураб Аласанія заявив про участь України у міжнародному музичному конкурсі «Євробачення 2016», пише «Апостроф». Аласанія ствердно відповів на питання, чи братиме Україна участь у цій першості. Однак він розповів, що останнє слово залишається за Національною громадською телерадіокомпанією України. Своє рішення Національна громадська телерадіокомпанія України озвучить вже наступного року. Генеральний директор Національної телекомпанії України зазначив також деякі деталі участі держави у Євробаченні. Його цитата: «Коштує це завжди по-різному, залежно від ступеня участі, пакетів трансляцій і так далі. Так чи інакше, це кілька сотень тисяч швейцарських франків. Витрати команди виконавця окремо», – додав Аласанія. Нагадаємо, що Україна вперше в цьому році відмовилася від участі у Євробаченні через політичні та фінансові труднощі. І на цьому у мене все. Я з вами прощаюся та на все добре.